Вчора офіцерські лави вітчизняного війська поповнились новою кров'ю. Серед молодих офіцерів – незламний Олександр Немашкало. Розповідь про нього у нашій традиційній рубриці «З перших вуст». Молодший сержант Олександр Немашкало. Народився 92-го року в місті Богодухів на Харківщині. Після закінчення середньої школи підписав контракт зі Збройними силами України. Розпочав службу у 92-й окремій механізованій бригаді, згодом у 17-й танковій бригаді. У 2014-16 роках проходив службу в зоні проведення антитерористичної операції. Брав участь у бойових діях в районі населених пунктів Старобешеве, Іловайськ, Червоносільський, Попасна тощо. Під час виконання бойових завдань двічі зазнав поранень. З 2016 року курсант факультету бойового застосування військ Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Нагороджений медаллю захиснику вітчизни. Захоплюється футболом та шахами. Вирішив поступити, вступити до лав Збройних сил, так як вважав, що кожен має пройти через Збройні сили України. Для себе особисто, для держави віддати їй свій якийсь долг. Я підписав контракт з Збройними силами. Починалася моя служба у 92-й бригаді Харківської області СМТ «Башкірівка». На посаді кулеметника КПВТ я служив. Коли почалася російська агресія, ми перевелися до 17-ї танкової бригади, де вже в подальшому відбулася ротація в зону АТО. Коли розпочалася війна, не було якогось такого бажання відмовитися від цього всього, а навпаки, це був життєвий виклик, тобто де ти міг проявити себе як захисника своєї держави, не просто на якихось красивих словах, а на самому важкому прикладі. Це було в селищі Старобешево в серпні місяці. На наш базовий табір, де ми тимчасово зупинилися, здійснився обстріл. Були перші втрати також. Це все не якась там ігра, а тобто вже справжні бойові дії. Переоцінка на самих цінностей, поглядів на життя була дуже змінена. Ти зрозумів, що цінність життя з'явилась більша і зрозумів, що воно дається один раз не для того, щоб просто його прожити, а зробити якийсь внесок, передати щось поколінням своїм. Спочатку це було місто Іловайськ. Першочерговим завданням наше було зайти в саме місто, здійснити штурм його околиць і закріпитися в місті, допомогти зайти батальйонам «Донбас», «Дніпро-1». Ну, так як і у нас тільки було важке озброєння, це було БМП, ми виконали успішно це завдання, закріпилися в місті, в школі, там був наш штаб. Не дивлячись на те, що кругом була війна, не було такого пригнічення морально-психологічного стану. Був у кожного свій патріотизм, ґрунтувався на захисті держави, що ми на своїй землі і нам нема чого втрачати. Були настроєні всі військовослужбовці позитивно, вони вірили в те, що Іловайськ стане переломним моментом війни. Тобто, якщо взявши це місто, ми перекрили залізничне сполучення з Донецьком. І це був дуже стратегічний об'єкт. Керівники терористичних угрупувань виходили на командування і там були погрози. Тобто, або ви виходите зараз, або взагалі ми накриємо артилерією всіх. Вихід відбувався за спланованою операцію, тобто це не був хаотичний вихід. Були построєні також колони, поставлені завдання всім, хто за ким виходить, хто які задачі виконує. Коли ми зупинилися в селищі Червоносільському біля будинку, командир роти Донбасу, так як не було жодної техніки, окрім стрілецької зброї, було тільки наше БМП, указав орієнтир, куди потрібно здійснити вогневе ураження. І саме в цей момент навідник-оператор зайняв своє місце у БМП. І тільки ми виїхали на позицію, щоб відкрити вогонь, у БМП влучив снаряд, скоріш за все, ПТУРа. І стався вибух, і весь екіпаж загинув, тільки залишився механік-водій, тобто я в даному. Після вибуху через люк механіка-водія хвилею викинуло мене, і вже прийшов до тями, я на землі. Пам'ятаю, хлопці допомогли мені підвестися, зайти в будинок, де була надана перша медична допомога. Особливо вдячний дуже медсестрі батальйону «Донбас», позивний в неї був «Кішка». Я можу сказати, що вона врятувала мені життя, тобто допомагала всьому.
не дивлячись на те, що спочатку вважали, що я російський танкіст. Ну, так як все було обгорівше, не можна було ідентифікувати людину. Після поранення можна було комісуватися, тобто через, ну, за станом здоров'я. Але бажання в мене такого не було, і зараз немає, і взагалі я вважаю, що я йду правильною дорогою. Тобто я не жалкую про те, що відбувалося, і те, що вдалося пережити, тільки роблю з цього висновки. Ми були в таборі, розміщений він був за населеним пунктом. І саме в цей момент, коли ми готувалися до виїзду, був здійснений артилерійський удар. Стався великий вибух, осколки зламали мені стегно, потім перебили артерію, тобто були важкі поранення. Також, ну, дивом якось оцілів, тобто лікарі взагалі хотіли ампутувати мені кінцівку ліву, бо не вважали, що вона буде функціонувати, так як дуже велика була втрата крові, перебита артерія була. Але на даний момент я можу займатися фізичною підготовкою, бігати. Ну, можливо, не так, як повноцінна людина, але все одно я відчуваю, що все майже так, як і було. А вони не зламали цей стержень військовослужбовця. Я в майбутньому планую стати офіцером і продовжити службу. Ну, не впевнений ще точно, в якій бригаді, але однозначно це буде бойова бригада. Командир батальйону запропонував мені поїхати вступити до академії для того, щоб стати офіцером. Ну, так як він вважав, що для свого віку я вже достатньо був на війні, щоб передавати свій досвід, як будучи офіцером. І так я приїхав до Львова, склав вступні іспити, вступив на факультет бойового застосування військ, управління дією механізованих підрозділів. Зараз, як я зрозумів, що мені великий такий бонус в тому, що я розуміюсь на техніці. Це все додається до навчання і мені трішечки легше, ніж іншим курсантам. Гарні умови для навчання, велика матеріальна база, тобто викладачі всі мають досвід, передають його. Вогнева підготовка з предметів мені дуже подобається. Я, будучи в академії, зрозумів, яка після цих подій, яке важливе значення вона має для офіцера. Більшість курсантів також в них є свій патріотизм. Вони бачать себе в майбутньому офіцерами, які, ну, також десь їм на долю випаде важкий шлях. Але більшість з моїх друзів-курсантів, з якими я спілкуюсь, вони також настроєні дуже оптимістично. Потрібно об'єднатися, згуртуватися і допомагати друг другу. Єдність має допомогти нам виграти цю війну. Я впевнений, що війна закінчиться перемогою України. За нами правда, і ми на своїй землі.